Вперше в Україні матч всіх зірок футзалу. 27 грудня, 18:30, Львів, Палац спорту, Галичина. На всіх шанувальників футзалу чекатимуть багато конкурсів та справжнє футзальне шоу від зірок екстраліги. Пряма трансляція заходу на телеканалі X-Sport. Лікар-масажист Богдан Шкварок. Продексім футбол. Гра розпочалась. Перший удар за лінію. Скорий розстріл до ворот. Але національні команди перед матчами. Валянюк. Тиха. Знову Валянюк. Роніньо. Відібрав м'яч. І тут третій гол. Довга передача на Скорого. Зупинив м'яч. Віталій. І... Кордоба біля м'яча, це дуже небезпечно. Прямо по центру ворот. Кордоба, перехват м'яча. Небезпечно. Погано комбінають. Ось втрата м'яча. Ронінь один на один. І рахунок відкритий на 11-й хвилині. Сторожук припускається помилки перед своїми воротами. Піднімає руку, вибачається. Але рахунок на таблицю Турми. Тепно зіграли зараз. Тепно зіграли. Накрили його шутурма. Є можливість для контратаки 3-1. Зварич, Корсун, передача. Білоцерківець. Розві. Екстраліги здобули чергову перемогу. 3-1. Скорий, скидка. Непогано. І пробивав, поклавиво був тот дотик. Ну, втратив м'яча. Валянюк. І знову в грі. Скорий. Заном 13 номера. Ланко перекупив м'яч. Валянюк. 2-0. 16-та хвилина. Ну, довго готував такий, саме такий удар Михайла. Бачили ми кілька спроб. Боку Михайла пробити по воротах. Там дав. Непоганий. Повертатись. Гол. Гол. Прямий удар. В Харкові на перший. Пораження не було. Перемогу залу. Клаудіньо. Клаудіньо. Який же момент у Петра був зараз. Один в кінці. Непогано. Сьогодні Херсонський. У цьому епізоді. Пробити. Який же потужний удар. Дивимо ще раз на близиться. Ніхто не заважав кого тут пробити. Навіть втрата. Валянюк наближається. Передача Роніньо. Дають бити поворотах. Ще тут не дуже вдала передача. І рахунок стає 2-1. Цілик приймає поздоровлення своїх партнерів на 20-й хвилині. Не вдалося вибити м'яча господарям. І знову. Ще одна неточна передача. І рахунок стає 2-2. Микитюк на 28-й хвилині. Помилка. Помилка господарів біля своїх воріт. І помилка Юрія. Лебідь на 29-й хвилині робить рахунок 2-3. Тисло зала
Безпечно! Юрій, Юрій Савенко, я тут було зараз небезпечно. Це голову Паренюк. Хто там пробиває? Гол! На 15-й хвилині дав я вам можливість передивитись до кінця цей епізод. Виніс м'яч, болток на Валянюка. Той зробив передачу на дальній кільці, там же був один Ланко. І Євгену вже було неважко переправити рахунок. Тут перший на м'ячі. І 4-3 Паренюк. Ми розібралися зараз. Знову заблокований удар. Ронінья намагався пробити через... Ухо передачу через трьох гравців. Це Турма. Лаутіньо! Толток! Удар по коротких воротах, то ворот Турма зберігає м'яч. Чуть говорит. Удар. Валянюк. Лунає сирена. Подивіться, як святкують свою перемогу. Гравці Урагану, вони здобувають перемогу. На новий рік підуть на другому місці, а до побачення, до нових зустрічей на футзалі. Всього доброго.